Понад півстоліття наполегливої праці. Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 святкує 55-річчя. Наразі в ній навчаються майже півтисячі спортсменів. До перемог їх ведуть 14 тренерів, серед яких майстри спорту та спортсмени міжнародного класу. А серед випускників закладу чимало тих, хто прославляє Кам'янське не лише в Україні, а далеко за її межами. Побувала на святкуванні і наша знімальна група. 11-річна Марія Білошапкіна вже 6 років займається волейболом. Вона – призерка не лише міських, а й регіональних змагань. Юна спортсменка тренується майже щодня. Дівчинка ділиться, планує стати олімпійською чемпіонкою. Я давно їжу на ігри, але не боюсь ні одного противника. Я злюсь, коли проїхаю, та щось не виходить. І радуюся завжди, коли виграю. Волейбол – це непредсказуема гра. Ти не знаєш, що буде, тому ти повинна готуватися ко всьому. Віталій Серьогін вже понад 40 років тренує єдину жіночу команду з волейболу Кам'янського. Нині під його шефством понад 80 волейболісток. Зараз вони готуються до чергового турніру. Моя задача – дати, щоб кожен дитина як можна більше раз коснувся м'яча в єдиницю часу. Тому багато упражнень направлені на те, щоб вони, от як зараз, как можно больше коснулись мяча, и так быстрее у них начнет получаться. У школі є відділення з боксу, важкої атлетики, волейболу, художньої гімнастики, пауерліфтингу, тенісу, шашок та черлідінгу. За понад півстоліття тут виховали майже 10 тисяч спортсменів. У нас починав познавати ази, можна вважати, що це наш воспитанник Дмитрій Краєвський, чемпіон міра по плаванню, майстер спорту міжнародного класу, нині наш і мій колега. Був такий Едуард Некрасов, чемпіон СССР, чемпіон спартакіади народів СССР по плаванню, майстер спорту. Коробський Олександр – один із перших чемпіонів міра по шашкам. Зайцева Тетяна – одна із перших чемпіонів міра по шашкам. Вітали з ювілеєм колектив школи спортсмени, тренери інших міських спортивних шкіл та керманич Кам'янського. Спорт в нашому місті має дуже довгу, дуже плодотворну історію. Недавно, буквально місяць назад, напечатали також вже такий серйозний ювілей ЮСШ номер 1, зараз ЮСШ номер 2. І, звісно ж, за всі ці роки випущено огромне кількість спортсменів. Людей, які роблять наш міст відомий не тільки в Україні, далеко за пределами. Аби в ЮСШ номер 2 і надалі зростали майстри спорту та спортсмени міжнародного класу, посадовці подарували закладу мультимедійний проєктор з екраном, а тренери-вихователі отримали почесні грамоти й нагороди. Марія Трибошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».